Смілі планують збудувати завод з виробництва спортивного інвентаря. Розмістити виробництво хочуть в мікрорайоні Загребля на провулку Семена Морочковського біля гаражного кооперативу «Луч». Це питання 22 квітня обговорювали на профільній депутатській комісії з питань земельних відносин та містобудування, екології та раціонального природокористування. Розроблений детальний план території вже. Але детальний план території, ну це на Загреблі біля кооперативу «Луч», на гаражі. От люди, пан Мазуренко звернувся з пропозицією, що вони там збудують завод по виробництву спортивного інвентаря. Так, ну нормальна ідея. Краще, ніж просто ждати під гаражі. Тому ми фактично надаємо детальний план розроблений, ми даємо дозвіл на внесення змін в той детальний план. Дає все. Ініціатором будівництва заводу, де планують виробляти спортивний інвентар, є уродженець Сміли, а нині резидент Польщі. Чоловік має вже бізнес в сусідній країні. Нині має намір провадити підприємницьку діяльність і в рідному місті. В цьому році каже 500-600 квадратних метрів. І ще можна одне питання? Яка кількість планується працівників буде працювати на підприємстві? Орієнтовно. Не менше 200-250. Представники місцевої влади підтримали ініціативу і пообіцяли всіляко сприяти створенню нового виробництва у Смілі. А поки будівництво заводу на етапі процедурних питань оформлення належної документації.